Правоохоронці збирали докази та вистежували підозрюваних протягом 5 місяців. В ході обшуку один з них намагався втекти через вікно на 4-му поверсі по зв'язаних простирадлах. За місцями мешкання двох фігурантів слідчі вилучили мобільні телефони, які використовували для зв'язку, та автомобіль. Спецпідрозділами нами був здійснений виїзд до міста Одеси, де ми провели 14 обшуків, затримали 3 чоловік, двоїм з яких повідомили про підозру. Зараз ми їх доставляємо до суду для обрання запобіжного заходу.